Всім доброго вечора. Ми з України. Гарна погодка. Зібралися сьогодні поїхати поныряти. Кому буде цікаво, на майбутніх відео я хочу зробити, розказати, так як я чайник, починаю підводне полювання, розказати для вас про снарягу, про те, як, що, до чого. Тож, найближчих, я думаю, відео 10. Початки будуть про спорядження і те, як почати займатися підводною охотою. Прем, поки не потемніло. Що ж, ми вже на місці, в нашому таборі. Давайте вам два слова розкажу, що має бути з собою. Рушник. А саме головне, костюм. До кумарини гризуть. Ось мій костюм. Костюм. Це костюм п'ятерка. Замовляв я його в Sigma Sub. Починати, звичайно, краще з п'ятерки тонкої літом. Набагато комфортніше. Що? Ось, не знаю, бобровий, не бобровий, кліпса. В зимовому дві, в літній одна. Як на мене, різниці ніякої. Оце от обшито. Шолом в зимовому у мене не обшито. Теж не знаю. За 10 рибалок, що там, нічого особливо не сталося. На що важливо звернути увагу? Високі штані. Я купив зимовий костюм, заводський, марлін, все добре. Коли підтікає вода, а вода плюс 2, то капець, як неудобно. Того штані мають бути максимально високими. Реально геть вище ребер, щоб ти міг закотити їх. Ось так ось. І тоді була відкрита пора до відкритої пори. Отаке хороше липке. Це костюм під замовлення, під мої розміри пошитий. От на колінах оця штука треба, тому що інколи стаєш на коліна. На локтях, я бачив, є, або хто, напевно, полює з арбалетом, то тому важливо тут, а на грудях. Мені це не потрібно, воно стає жорстче костюм. Того, ну, десь отак. Про інші атрибути, що ще саме перше, давайте тако. Саме перше, що має бути маска. Маска, трубка, ласти. Маску треба міряти. Замовляючи з інтернет, не варто, я сам замовив, не підійшла, не держиться на лиці. Того заходите в магазин і міряєте. Тут яка вам ляже, яка приляже до лиця і не буде падати, та й буде хороша маска для вас. Поки так. Далі в слідуючих відео розкажу про весь інший шмурдяк. Thank you.
знаходили в щуці. Дивіться, який двойнічок, і навіть не поржавів. Це жерлиці видно ще з зими, хоча зараз вже середина липня. Бачите, не ставте поводок 0,3, бо кіло 800 щучка буде плавати от з таким пірсингом в пузі.